Слава Україні! Триває 247-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом поточної доби противник завдав 3 ракетних та 14 авіаційних ударів. Здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали райони 30 населених пунктів у Харківській, Донецькій, Херсонській та Миколаївській областях. Зберігається загроза завдання ракетних ударів та застосування ударних БПЛА по території України. Ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вільхуватка, Вовчанськ, Дворічна, Красне та Стариця. На Куп'янському та Лиманському напрямках з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Невське, Білогорівка, Стельмахівка та Ямполівка. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 24 удари. Підтверджено ураження 20 районів зосередження озброєння та військової техніки та 4 позицій зенітних ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, 6 районів зосередження живої сили озброєння військової техніки, 4 склади боєприпасів та інші важливі військові об'єкти окупантів. Віримо у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!